дуже багато людей і малюють, і в нас немає навіть, мабуть, таких і сімей, і родин, де хоч би хтось із родини не малювали. А чи можуть туристи побачити оцю роботу, як відбувається сам цей процес? А може й долучитися? Правильно, приїздять. От у нас навіть, я вже хочу сказати, що жити стає цікавіше і, можливо, навіть трохи безпечніше, тому що людина стає здоровішою. На цій приємній ноті хочу подякувати сьогоднішньому гостю, сказати, що нашу програму підтримує Український культурний фонд і побажати вам всім здоров'я і психічного, психологічного, ментального, краще слово, і фізичного. З вами була Ольга Маслова та «Наука як по маслу». Громадське радіо, слухайте, думайте. Если завтра будете, попробую в 7 утра там к вам поздороваться, подойти, прием. Павел, киловатт, Борис, для всех прием. Мария, Дима. Громко, 5-9-10. Плюс, здравствуйте, Александр, станица Ищорская, вблизи города Грозный, прием. Что там, кто-то говорит, что все мы встречались, а мы остались одни и те же, что там, от 50 выше, положа там редко-редко кто там. Но много нашего брата ушло, что поделаешь. Хорошо, спасибо. Здоровья, успехов вам, до свидания. Все было, еще раз, ОБСЕ, дайте мне позывной. Кто-то там еще ломают, когда был, немножко не разобрал, прям. Ну здорово, я слышу, плюс 15, Алексей Майко, Пульяна на 6, Ерик Киловатчук, добре. Девятка, 5-9, сейчас прекрасно слышу. Александр Ворский на время.